родилась рибаком? Я народилася рибалкою в родині не рибалок. Це була моя ініціатива. Уже згодом риболовля перетворилася на моє улюблене заняття, на моє хобі. А тепер це захоплення і мого чоловіка. До неї я там... До неї я, може, раз на 5 років виїжджав, бо робота не дає. А вже з Тетяною машину купили спеціально, щоб на риболовлю їздити. Машину купили спеціально, щоб на рибалку їздити. Володимир та Тетяна живуть у Миколаєві. Вихідні проводять за містом. Чоловік віддає перевагу фідерній риболовлі, дружина – спінінговій. Їй подобається полювати на хижака, особливо на щуку. Захоплюватися риболовлею Тетяна почала ще в 6-річному віці. Мені батько подарував іграшкову вудку з рибками на магніті. Це було перше моє знайомство, і вже тоді у мене виник азарт. В мене ріс цей інтерес. Самостійно рибалити почала, коли було 9 років. І вже років 12 виїжджаю стабільно. Спочатку ловила на блешні. Ось цій 30 років. Потім спробувала приманювати хижака силіконовими приманками. А зараз – воблерами. Останніх має 54 штуки. Я не буду просто так відразу купувати. Такого вже немає. Це було спочатку. Я вже наситилася. Тепер, коли з приманками працюю, вивчаю їх, намагаюся відчути їх в дії, наскільки та чи інша приманка в даний момент підходить і за забарвленням, і за вагою. Всього у колекції близько 300, і всі вони потрібні. Часом, коли збираюсь на риболовлю, я думаю щось взяти, щось залишити вдома. Ну, не виходить так. Якщо сьогодні щука клювала ось на ці воблери, то не факт, що завтра на них же візьме. Жартує, що цьогоріч приманками прикрасить новорічну ялинку. Тому що є куди, є що, але вони всі різні. Вони всі красиві, всі блищать. Для когось риболовля – це відпочинок від міської метушні. Але для Тетяни, в першу чергу, це можливість відчути адреналін та поповнити запас позитивних емоцій. Коли ти відчуваєш на тому кінці опір, у тебе вже, така радість неймовірна.